Доброго дня, канал 100x Zoom. Сьогодні мені попався ось такий бінокль. Не часто він трапляється в інтернеті. Призмний бінокль, ширококутний. Бачите, ZOMS. Оптика відносно чиста. Правда, ось ця вхідна лінза має всередині царапини. Хтось вже чистив. Я не знаю, або це царапини, ну якби, або це просвітлення вже стерте, або просто сліди від того, що хтось стер, і можливо, вийде зробити щось краще. По характеристиках. Ну, якби ширококутний бінокль, 7,8 градуса кутогляду, це є на відстані 1 кілометр, 136 метрів зліва направо. Щоб ви розуміли, це ширококутний, а простий бінокль такого типу мав би приблизно 100-105 метрів кутогляду. В інтернеті знайшов інформацію, що їх виготовляли в 85-86 роках, а в продаж він поступив в через 10 років. Не знаю, вірити цьому чи не вірити, але знайшов таку інформацію. Має ось такий, бачите, якби камуфляж. Ну от і все. Зараз я його швиденько розберу, почищу, від'юстирую, бо він ще двоїть. І покажу, як він зближує і так далі. І так, мене тут деяка річ дуже сильно здивувала. Таке враження, що чим ближчий рік був до розвалу Союзу, тим якість продукції була все гірша і гірша. Подивіться, я вперше бачу радянсько-російський бінокль, не знаю, правда, ну, радянський чи російський. Бачите, у цьому місці є юстировочний гвинт. Получається, що можливо, що вже корпуса виплавляли не настільки, ну, не настільки точно, як було при СССР. І вже прийшлося ставити юстировочні гвинти, щоб нахиляти призму. Дуже-дуже здивований. Так, ну от подивіться, призмний блок чистий, я його відставляю в сторону. І хочу показати вам окуляр цього бінокля, може комусь буде цікаво, як, скільки там є лінз, як, в якому порядку вони мають йти. Ось, подивіться. Перша лінза, далі йде друга склеєна, і зараз ось тут є третя. Ой, впала. Ну і все рівно цей окуляр треба чистити, бо тут всередині щось була якась плямка, ніби така жирна. Ну ось, якось так. Тому зараз цей бінокль почищу окуляр, відюстирую, ну і далі буду через нього знімати відео. І так, бінокль зремонтований, від'юстірований. Від'юстірувати за допомогою цих юстіровочних гвинтів не вийшло. Вони, я не знаю, ну якби їх коли закручуєш по максимуму, вони не дістають до призми. Я не знаю, як це коментувати. Я просто підкладав під призму фольгу і таким чином юстірував. Якось так зараз зніму коротенько, як він показує, щоб ви зрозуміли, що таке ширококутний бінокль. І так, почнемо з нічної зйомки. Бачите, скільки зразу захоплюється вікон. Якесь, ну, от, ось таке зображення в нього вночі. Зараз на ближчий об'єкт. Дерево. Фокус я не змінюю. Ну, якось так він вночі показує. Кольори приємні,
не жовтить бінокль. Всі, хто переглядає це відео, прошу вас підписатися на мій канал. Ставте лайки, дуже вам дякую за увагу.